Сьогодні на Львівщині оголошено жалобу у зв'язку з падінням вертольота та загибелью військових. Про це нам повідомили в прес-службі облдержадміністрації. Вертоліт Мі-8 упав вчора близько півночі в Рівненській області, неподалік села Сестрятин Радивилівського району. Загинуло четверо військовослужбовців 16-ї окремої бригади армійської авіації Збройних сил, яка базується в місті Броди Львівської області. Біля цієї військової частини зараз перебуває мій колега Руслан Савуляк. Привіт. Чи коментують подію вже представники частини? Доброго дня. Ми зараз якраз перебуваємо перед військовою частиною, де базується бригада, і чекаємо, що хтось із керівництва бригади прокоментує подію і, власне, повідомить якісь подробиці. Про можливість цього нам сказав речник сухопутних військ Іван Арєф'єв. Але коли це станеться точно, наразі чекаємо. Ну і наскільки я розумію, Руслане, кілька годин тому ти працював на місці аварії в Рівненській області. Чи вдалося поспілкуватися там зі свідками події? Так, перед цим ми були поблизу місця події. Наразі місце падіння військового вертольоту Мі-8 знаходиться у лісі, поблизу села Сестрятин Радивилівського району. Польову дорогу, яка веде туди, перекрили військові і цивільних туди не пускають. Кажуть, що на місці тривають слідчі дії, які проводять військова прокуратура та Державне бюро розслідувань. Свідків події серед місцевих нам знайти не вдалося, принаймні, хто би щось бачив. Люди кажуть, що про аварію дізналися вже вранці, навіть дехто і вже із новин. От наразі в мене все. Дякую, Руслан Савуляк розповів про аварію вертольота Мі-8 на Рівненщині. А тим часом на сторінці сухопутних військ Збройних сил у Фейсбуку оприлюднили список загиблих унаслідок аварії Мі-8. Це командир 16-ї авіабригади Ігор Мазепа, він керував екіпажем, також льотчик-штурман Владислав Попенко, бортовий технік-інструктор Василь Романюк та бортовий технік Павло Дацюк.